Ну що, шановні гості, хочемо подякувати нашим молодятам насамперед за те, що вони зібрали нас в цьому прекрасному закладі, дали нам таку нагоду разом потанцювати, повеселитися. Якби не наші молодята, у нас, звичайно, не було такої нагоди. Тому дякуємо їм і на многая, і благая літа. Так само хочемо подякувати батькам наших молодят за те, що вони виховали, виростили таких прекрасних чоловіка і жінку, продовжуючи нашу українського роду. Чимало ночей не доспали, багато зусиль доклали, щоб це весілля в гаразді відбулось. Воно так і відбулось. Так само ще в ту чергу дякуємо хресним батькам, бабусям, дідусям і на многая і благая літа. Ще хочемо подякувати старостам, старостінам, дружбам, дружкам, фото-відеооператорам, барменам, кухарам, офіціантам і на многая і благая музикантам. Дякуємо, на многая і благая літа. Ну і обов'язково хочемо подякувати всім гостям, які прийшли на весілля до Богдана, Марії. Не погордилися, не пожаліли свого дня, не пошкодували свого часу, так як ми всі гості знаємо, що час для людини – це є найдорожче. Ми його вже назад не повернемо, а ви свій дорогоцінний час присвятили нашим молодятам. Вони вам за це сильно-сильно дякують. Музиканти дякують за веселу, файну забаву. І намногая вам всім і благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа.